Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Повітрофлотський проспект у столиці асоціюється у киян виключно з історією розвитку повітроплавання та потужною науковою школою, проте деякі депутати від партії ЄС билися у груди та заявляли, що ця вулиця має російське походження, а саме Повітрофлотський проспект у Києві отримав свою назву в ознаменуванні розвитті і укріплення Красного воздушного флота та пропонували змінити назву проспект Європейського Союзу. За офіційним висновком експертної топонімічної комісії Києва та Українського інституту національної пам'яті, Повітрофлотський проспект та вулиця дерусифікації чи декомунізації не підлягали, адже сучасна назва проспекту з 1963 року і не містить ознак, пов'язаних з комуністичним режимом. Як всім відомо, 26 вересня свій день народження відзначив Петро Порошенко, тому Віталій Кличко, мер Києва, хоч і з запізненням, проте вирішив привітати лідера Європейської солідарності з 58-м днем народження. Віталій Кличко хоче перейменувати Повітрофлотський проспект на проспект Європейського Союзу. Він зареєстрував відповідний проєкт рішення в Київській міській раді. Його метою є деколонізація топоніміки в Києві. Як йдеться у рішенні Київської міськради, перейменування не потребує виділення коштів з міського бюджету. Пропонувалось декілька варіантів перейменування Повітрофлотського проспекту. Зокрема, на честь загиблого міністра внутрішніх справ України Дениса Монастирського, воїнів ЗСУ, повітряних сил, також був варіант не робити цього взагалі. Ймовірно, Віталію Кличку начхати на думку киян, які ще раніше не підтримали перейменування вулиці. Депутатка Київради Ксенія Семенова звернула увагу на те, що Кличко вирішив сам зареєструвати проєкт рішення про перейменування Повітрофлотського проспекту на проспект ЄС. Таким чином вирішив привітати п'ятого президента України Петра Порошенка з днем народження. І все одно, що ви там наголосували, партія сказала «Нада», якщо треба мати вулицю на честь своїй партії, то можна забити на авіаційну історію міста і думку киян. Та що там киян? ЄС же мобілізувала всю країну за це голосувати. Але в голосуванні програла, нічого в голосуванні програла, але якщо поміняти на голоси земельку, то можна й перейменувати. Віталій Володимирович, ви оце з такими підходами на президента хотіли йти, наголосила Семенова. Також Європейська солідарність може зірвати засідання Київради, яке заплановане на 5 жовтня, заявила Ксенія Семенова під час ефіру. Депутати ЄС вимагають, щоб питання перейменування Повітрофлотського проспекту стояло першому порядку денному та було проголосовано колегами. В іншому випадку вони зірвуть засідання. Під час голосування в додатку «Київ цифровий» більшість киян підтримали рішення про перейменування Повітрофлотського проспекту на Повітряно-Флотський, нагадує видання «Твоє місто». Однак в Київській міськраді це рішення не підтримали. Відповідно до результатів голосування, фракція ЄС, яка агітувала за перейменування проспекту на проспект ЄС, голосувала проти. Також не голосувала фракція партії «Удар», оскільки проєкт рішення про перейменування проспекту на Повітряно-Флотський двічі не набрав необхідної кількості голосів у сесійній залі, його відхилили. Подарунки – це круто, їх ніхто не забороняє, якщо вони не стосуються інтересів народу нашої країни. Найогиднішим у цій історії є те, що керівництво політичної партії «Європейська солідарність» влаштувало з цього питання агресивну політичну кампанію виборчого масштабу, агітаційна реклама на вулицях Києва, реклама в соціальних мережах та на телебаченні із закликами робити правильний вибір у застосунку «Київ цифровий» та багато іншого. Своїм вчинком мер Віталій Кличко дав яскраво зрозуміти, що мешканці Києва не стоять у нього на першому місці, а ось Петро Порошенко – поважна особа та ледве не цар-батюшка. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!